4 людини постраждали в ДТП у Дніпрі. Аварія сталася на перехресті вулиць Калинової та Образцова. Зіткнулись дві іномарки. За інформацією патрульних, водій «Лануса» не пропустив на повороті «Кія» та увігнався йому у лівий бік. Унаслідок аварії водія та двох пасажирів «Лануса» шпиталізували до 6-ї міської лікарні. Водій «Кія» потрапив у Мечникова.